У місті Бориспіль на Київщині люди стали заручниками інтересів забудовника. Майже сотні інвесторів, які ще 11 років тому заплатили за свої квартири в новобудові, ризикують зараз залишитися без житла. В обмін на документи і ключі від помешкань забудовник вимагає доплати. Більше знає Анастасія Старовойт. Про власне житло Тетяна мріє давно. Її родина з 9 людей тісниться у будинку матері. У 2007-му жінка вклала гроші у будівництво. Тепер вона власниця квартири у новобудові Борисполя. У мене квартира в цій секції, 4-я, на 18-му етажі. Я туди піднімалась, все. Але переїхати до нового помешкання Тетяна не може. Як і власники 85 осель в одному із секторів багатоповерхівки. Забудовник, який ще влітку цього року здав частину квартир в експлуатацію, не віддає власникам документи. Обращаюсь к руководству компанії, юристу компанії. Ми отримуємо тільки один відповідь – доплачувати. Це ціна 1420 гривень за квадратний метр. Ну, в середньому це виходить 60, а в кого і 200 тисяч за квартиру. В нашому договорі чітко був пункт включений, де написано, що квартири оплачені 100%. На свої ж квартири мешканці можуть тільки подивитися. Бажаючим консьєржка влаштовує огляд. На кожного клієнта 20 хвилин. По одному. Хочете, я вас запишу на список, щоб, будь ласка, чекайте. Роман уже вкотре приходить перевірити, у якому стані житло, розпочати ремонт і перевезти речі зась. В таком состоянии квартира, она находится уже вот с момента покупки практически, это уже 11 лет, за исключением того, что сделали стяжку, ну и все, ну и подвели тут пару проводов по коммуникации, там вода, электричество, все остальное в таком виде, и вот эти 11 лет мы, собственно, наблюдаем ее. Немає доплати, немає квартир. Така позиція забудовників. До того ж, вони планують зупинити будівництво наступної черги, а це ще майже 200 помешкань. Я 100% заплатив. Ну чого ж я за що я должен платити? Ви зараз просто відкрито нарушаєте закон. Тим, що ви просто вимагаєте з нас гроші. Це чистої води вимагательство. Представник забудовника каже, витратили надто багато. Коштів на подальше будівництво немає, тому люди мають доплатити. Інакше квартир їм не отримати. Документи ви давати, я так розумію, не збираєтесь? Не збираємось, поки не буде доплати. Ми зараз прямо говоримо, доплачуйте так, доплачуйте, ми вам розрішимо. Ви розумієте, що вони можуть піти в суд? Можуть піти, так, це їх право. Это их право. В этом да. случае что вы будете да. делать? Ну, я не знаю, что мы будем делать. Не будем делать, не будем, наверное, решение суда не будет выполнять. За что строить? Люди впевнені, закон на їхньому боці і готові це доводити. Погрожують, якщо до 15 січня не отримують документи на квартири, заселятимуться під наглядом правоохоронців. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер».